Ось в такому лісі я знаходжусь. Кругом світник старий, років 40, з часов Депольський. Не хочеться мені повністю показувати, що воно лізо стерчить. Цегла валяється така. Словом, тут дуже перспективна місцина. І ось що я знайшов. Це мої такі знахідки. Таку сокиру. 1989 якийсь рік. Така. Незвична для наших місць. Цю деталь теж не знаю, що воно зуб. Це борона старовинна така була. Саморобна видно. Кована. Теж із борони. Частинка. І оці знахідки, ось правда, покажу цього товариша. Сонечко, різновид сонечка. Ось вони. Спочатку монети в общому обзорі. Наша ходячка 2 копійки біла, алюмінієва видно. 94-й, мабуть, рік. Це конинка. Такі монетосики. Це все я на полі знайшов. І в лісі. І оця ловиться. А цю, звісно, вещь я знайшов. Не буду показувати де, бо місце перспективне ще прийдеться ритися. Жаль, звісно, вбитий. Ось такі часки. Побиті, покоцані. Браслет такий цікавий. Це всі мої знахідки.